Доброго здоров'я, хмельничани. Звичайно ж, без позитиву немає ніякого життя. Прокидається вранці синочок і звертається до мами, каже: «Мамо, я сьогодні в школу не піду». Вона каже: «Чого?» «Ну, по-перше, вчителі не такі, як треба, предмети не такі, як треба, і школа не така, як треба. І ми домовилися, що ми сьогодні в школу не підемо. Ну і, по-друге, вчителі теж не хочуть в школу піти. Бо, кажу, теж школа не така, діти не такі». Вона каже: «Так, синочок, сідай. Я тобі зараз розповім, чому ти повинен піти в школу. По-перше, синочок, тобі вже 57 років, а по-друге, ти ж директор школи. Отже, гарного дня, будьте щасливі».